Сьогодні я купив консерву скумбрії. Скумбрія в маринаді. Макрель. Макрель в маринаді. Торгова марка Банга. Куплена в Україні. Коштує десь близько 80 гривень. Це десь близько $2. $1.90. Атлантик Макрель скумбер. Зроблено 47. Це Латвія. Латвия. Серви Санас Параубс. Ну что, будем пробовать макрель. Крышка хорошая. Так, скумбрия в маринаде. Атлантическая скумбрия 60%, маринад 27%. Харчова цінність. 154 килокалории.